На Ужгородщині в селі Кострино сталася смертельна ДТП. Волинянка збила чоловіка і втекла з місця автопригоди. Про це повідомляє ГУНП в Закарпатській області. Як з'ясували правоохоронці, які виїхали на місце ДТП внаслідок аварії, на місці події загинув 61-річний пішохід, місцевий житель. Водій, який здійснив наїзд на потерпілого, з місця аварії втік. Співробітники поліції орієнтували на його пошуки усі наряди. Згодом підозрювану у вчиненні смертельної аварії вдалося затримати. Під час спроби покинути межі області. Нею виявилася 24-річна жителька Волинської області, яка на автомобілі «Мазда» рухалася у напрямку Львова. Транспортний засіб поліцейські вилучили та помістили на арешт-майданчик. Саму жінку затримали. Досудове розслідування у справі триває.